Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. І коротко про основні теми випуску. Виїзна депутатська комісія відбулась на сміттєзвалищі. На Миколаївському центральному міському кладовищі купи неприбраного сміття. У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена пам'яті Бориса Арова. Щоденні заганяння сміття, сторонні люди на території та смерть дитини – такі причини сьогоднішнього виїзного засідання комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства на території полігона твердих побутових відходів. Депутати, керівництво комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» та департаменту ЖКГ вирішували, як далі працюватиме полігон. З 9 депутатів, які входять до складу профільної комісії, на полігон приїхали двоє – Олексій Лепішев та Олександр Гусів. Приїхав і тимчасово відсторонений від виконання обов'язків директор комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Андрій Цизін. Він говорить про необхідність посилити охорону об'єкта. Зараз 38 гектарів охороняє четверо людей. На сьогоднішній день фірма озвучила 7 тисяч в день 6 чоловік – це невинізована охорона. На сьогоднішній день, якщо ми вміємо считати, це буде 2,7 мільйона в год. Це тільки на охорону, фізичну охорону полігону, не ваннізованим підприємством з ліцензією. Отакий розказ. 6 чоловік на 40 гектарів землі. 2 мільйона в год, так, ви говорите? 2,7. Ну, тоді, якщо налоги посчитати, це приблизительно все. Во-первых, треба поміщення, щоб люди где-то знаходились. Треба покупати якісь вагончики або строїти якесь поміщення охорони. Освітити треба забор, ну, периметр полігону. Це 2,5 кілометра забора, це около 200 стовбів, світильники, кабель 2,5 кілометра. Це теж, я думаю, що сума буде, щоб люди ефективно охороняли, він має бути освітлений, правильно? Освітити. 20 це буде? Я не знаю, це треба вважати, ми не можемо це просчитати. Андрій Цизін пропонує звести сортувальну лінію для сміття. Установка сортировочной линии вот за нами, вот здесь, вот, которая будет усиленно как бы охраняться, для того, чтобы ее также и осветить. Это более минимальные средства, которые можно затратить городу. И, естественно, когда будет перебрано вторсырье, элементы, которые проникают, на, уже как бы, да, будет какое-то время, может быть, но у них уже не будет необходимости туда проникать, потому что все будет отобрано здесь. Олексій Лепішев говорить, завтра, 7 травня, на засіданні комісії її члени розглядатимуть можливість посилити заходи безпеки на полігоні. Було прийнято рішення. Перше, не допущення. Прийнято рішення недопущення на територію сторонніх осіб, контроль, збільшення освітлювальних приладів, збільшення постів охорони. Також відеоспостереження з подальшою можливістю трансляції в онлайн. Крім цього, розробка найближчим часом і можливість фінансування лінії твердих побутових відходів. Зараз, я думаю, ми будемо переглядати наші проекти, які є. Можливо, ми деякі в цьому році не зможемо реалізувати. Може, ми звідти направимо гроші на придбання цієї лінії і установки її тут. Нагадаємо, 1 травня до поліції надійшло повідомлення про те, що на звалищі твердих побутових відходів сміттям привалило 9-річну дитину. Це сталося, коли хлопчик разом з матір'ю перебирав відходи. Дитину намагалися реанімувати, але хлопець помер у лікарні. За словами головного інженера комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліба Власова, безхатченки утворили на полігоні імпровізоване містечко, де живуть та збирають сміття з метою подальшої реалізації. Вони ж, за словами працівників комунального підприємства «Миколаївкомунтранс», псують паркан, яким огорожений полігон. Його встановили у 2016 році, вартість робіт склала 3 мільйони гривень. Тепер представники міської влади вирішують, як закрити полігон від сторонніх людей. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Залишки вінків, пляшки та інше сміття – все це на Миколаївському центральному міському цвинтарі. Чому не прибрано, дізнавались кореспонденти Суспільного. Маргарита Хайна – жителька Миколаєва. 60-річна жінка щороку кілька разів приїздить на Миколаївський центральний міський цвинтар, аби вшанувати пам'ять рідних та доглянути їх могили. Говорить, тут завжди багато різного сміття. Ми приходимо
Приходимо до своїх рідних, і нас обурює той факт, що на цвинтарі немає жодного сміттєвого контейнеру, немає води, щоб прибрати. І це не сьогодні і не вчора, це вже дуже багато років. Купи сміття, які не вивозяться, і навіть у такі свята, святі для наших померлих, сміття повно. Біля кожної, практично біля кожної могили не прибрано. Така ситуація повторюється постійно, каже Маргарита Хайна. Куди дивиться наша влада? Для чого існують? Для чого ми їх сплачуємо? Для чого вони існують, щоб не вирішувати таку проблему? Вона не те, що не зрушує з місця, вона все гірше і гірше стає. Якщо раніше там був бак з водою, якщо раніше це все 20 років тому все прибиралося, то сьогодні цього всього немає. Протягом року на цвинтарі постійно прибирають, говорить виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак. У нас кожен день прибирання кладовищ, кожен день, цілий рік. А на поминальні дні там інтенсивне прибирання, скажімо так. Співробітники комунального підприємства не були готові до такої кількості сміття, а контейнери для сміття ставити немає можливості, каже Олександр Сагайдак. Сміттєві баки поставити на... назавжди ми не в змозі, тому що, по-перше, це не наші сміттєві баки. Ми їх беремо на ці дні у Миколаїв Комунтранса і ми їх повертаємо. От. А якщо поставити їх назавжди, то вони можуть зникнути. За словами Олександра Сагайдака, аби на цвинтарі було чисто, залучатимуть додаткову техніку. Це може бути як комунальний транспорт, так і приватний. Втім, про строки, коли вивезуть все сміття, Олександр Сагайдак не говорить. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від серця до серця. Благодійний концерт з такою назвою відбувся у Каштановому сквері. Цьогорічна акція наближається до завершення. Захід розпочався о 12:10. Виступали музиканти та хореографи. Тетяна Медвідь, жителька Миколаєва, прийшла до Каштанового скверу разом з подругою. Участь у акції взяла вперше. Я вважаю, треба робити добро і допомагати хворим дітям. Все залежить від нас. Хотілося, щоб було більше залучених людей, але все добре, все гарно, всім доброго настрою. Катерина Кондюк прийшла на концерт разом з чоловіком та дочкою. Каже, вірить, що пожертвовані гроші витрачаються за призначенням. Про цю акцію ми вже знаємо з моїм чоловіком багато років. Вона проходить кожен рік. Ще з студентських років, я пам'ятаю, завжди в цей час, в травні місяці, завжди проходить ця акція. Я не знаю, на чомусь я довіряю цій акції, тим паче, що це про дітей, це про допомогу дітям. І я долучалася до цієї акції, ще коли не була навіть матір'ю, а тепер в мене вже двоє дітей. Я знаю, що таке діти, що таке дитяче здоров'я. І, є такі діти, котрим нема кому допомогти, і хочеться їм допомогти якнайбільше. Благодійна акція «Серце до серця» відбувається 14 років поспіль у всіх регіонах України. Протягом минулого року на Миколаївщині люди пожертвували 109 818 гривень 17 копійок. Ми збираємо кошти по всім регіонам, по всій області, по місту, різним вузам, школам. Кошти на закупівлю медичного обладнання в обласну дитячу лікарню. Тобто ми спрацюємо лише з обласною дитячою лікарнею. Ми або закуповуємо якісь її відділення. Минулого року ми закуповували відділення для слуху, позаминулого для в офтальмологічне відділення, а цього року ми закуповуємо в кардіологічне відділення для закупівлі обладнання для цього відділення. Збір грошей ще триває. У нас майже 100 волонтерів зараз по всьому місту курсують, по всім районам, для того, щоб збирати кошти. І потім у нас буде такий великий фінальний підрахунок, скільки ми зібрали по місту, скільки ми зібрали по області Миколаївській, і потім по всій Україні, і десь приблизно через
місяця півтора-два, ми вже будемо знати, на яке місце по всій Україні ми посіли, скільки коштів зібрали. І сьогодні всі волонтери ходять зі скриньками, розповідають про акції, клеють сердечка тим, хто закинув у нашу скриньку кошти. Концерт тривав до 15-ї години. Протягом заходу волонтери зібрали 4348 гривень 20 копійок. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена 100-річчю від дня народження миколаївського журналіста Бориса Арова. Хочеться ще успіти людям чим-то пригодитися. Постарів не устареть, в тормоз дні не превратиться. Груз былого на плечах сердце чувствует устало. Замыслом не тот размах, но забот еще немало. Дорожите каждым днем. Із віршами Бориса Арова співробітники Миколаївського краєзнавчого музею відкрили виставку. Подивитись експозицію прийшов Андрій Торпаков. Його батько товаришував із Борисом Аровим. Мені здається, що в принципі усі головні етапи життя Бориса Лазаревича представлені. Я ще зовсім не роздивився, тобто я ще від пано до пано ходжу. Ну, так як я бачу, от, в принципі, дуже багато в мене спогадів про те, як я бачив ці самі речі, коли я приходив до нього в кабінет. Тобто, бачу, він ключка, я з ним грався колись. Так, ну, дуже багато спогадів, мені дуже подобається, як це зробили. Мені, я коли з ним спілкувався, я взагалі не відчував різницю у тому нашому віці. Тому що ми з ним спокійно обговорювали там футбол, тобто, ви бачили, як Динамо вчора зіграли? Да, молодці, а Шахтар – ні, і там щось отак. От, в принципі, це була дуже така світла, дуже добра, дуже цікава людина. Авторка експозиції Ірина Олександренко дозвіл на виставку отримала ще за життя миколаївського журналіста. Каже, точної кількості експонатів не знає. От, на жаль, я не порахувала, бо коли я приходила до Арова додому, він казав: «Іра, я помру, забереш усе». Тут майже всі призи його, більшість фотографій, які опублікували наші журналісти і Бабич, і інші, які писали про Арова, вона, може, не дуже велика, не всі експонати тут помістилися. У нас ще багато цікавих матеріалів, які, можливо, будуть на виставці з історії преси, бо там є газети, рукописні газети 50-х років, повоєнного року, із карикатурами, із шаржами. Його ювілейні капустники були такі. Ну, тобто, ще є про що показувати. Виставка триватиме до 27 травня. Експозиція стане одним із елементів низки заходів під назвою «Легенди нашого краю», що відбудеться 18 травня до Міжнародного дня музеїв. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, Борис Аров – миколаївський журналіст, учасник Другої світової війни, автор низки книг та нарисів, писав репортажі з Олімпійських ігор та світових чемпіонатів, член спілки журналістів України, помер 11 січня 2016 року. Погіршення погодних умов триватиме до 10 травня, каже провідний синоптик Миколаївського обласного метеорологічного центру Роман Мурмило. Зараз Миколаївщина знаходиться в сфері атмосферних фронтів, пов'язаних з циклоном. Сам циклон заходить з боку Балкан і просувається на територію України. Найближчими днями ми будемо знаходитися під впливом цих атмосферних фронтів. Тому переважно в денні години ми будемо спостерігати грози, дощі і шквалисте посилення вітру. Температурний фон буде такий: 9-12 градусів вночі і 18-20 в день. Така погода збережеться до 10-го числа. Після 11-го характер погоди трошки зміниться. В якому плані? Кількість опадів і явищ, їх ймовірність знизиться. У 24-му турі чемпіонату України серед команд першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв у місті Волочиськ Хмельницької області з місцевим агробізнесом. Першу спробу відкрити рахунок у матчі здійснили футболісти агробізнесу. На 8-й хвилині півзахисник Євген Чепурненко зі штрафного пробив вище воріт.
Через 5 хвилин півзахисник господарів Віталій Груша був перший на підборі у центрі карного майданчику, але його удар з 10 метрів відбив голкіпер Миколаєва Денис Старченко. Першим на добиванні був форвард команди з Волочиська Богдан Семенець та пробив повз ворота. На 25-й хвилині миколаївці розіграли контратаку. Вінгер гостей Сергій Кравченко виконав навісну передачу, а центрфорду Владиславу Войцеховському не завадили пробити головою. М'яч влучив у стійку воріт. До перерви команди так і не відзначились результативними діями. На 46-й хвилині гості розіграли багатоходову комбінацію, яку завершив ударом зовнішньою стороною стопи Андрій Ковальов. Але капітан влучив у поперечину, а захисники господарів вибили м'яч на кутовий. З цього стандарту Корабели і відкрили рахунок. Центральний захисник Богдан Кушніренко випередив суперників і замкнув подачу точним ударом. 0-1 на користь миколаївців. На 60-й хвилині Андрій Ковальов міг подвоїти перевагу гостей, але його удар відбив голкіпер Євген Панченко. За 4 хвилини до завершення основного часу захисник господарів Ігор Курило, який на 80-й хвилині вийшов на заміну, також після подачі з кутового зрівняв рахунок. Підсумок матчу – нічия 1-1. Я думаю, що хороший матч вийшов сьогодні, особливо перший тайм. Такий агресивний з нашої сторони. Я думаю, що гарний матч сьогодні вийшов. Особливо перший тайм, такий агресивний з нашого боку. І дуже багато моментів і ситуацій створили для взяття воріт. На жаль, не змогли забити. Але, тим не менш, дозволили кілька створити таких ситуацій, коли агробізнес теж міг нам забивати у першому таймі. Другий тайм зовсім по-іншому вийшов. Ми швидкий гол забили. І, можна так сказати, контролювали хід матчу. Грали за рахунком, хоча теж змушували суперника помилятися на своїй половині поля. І багато атакували ми за рахунок цих помилок. Звичайно, прикро, що втратили 2 очки. Незважаючи на встановлені Федерацією футболу України правила про обов'язкові післяматчеві прес-конференції, на камеру тренер агробізнесу Андрій Донець коментувати гру відмовився. Миколаїв залишився на 9-му місці, команда набрала 33 очки, агробізнес передостанній з 14 балами. У наступному турі 11 травня Миколаїв прийматиме Луцьку-Волинь, агробізнес у Винниках зіграє з місцевим рухом. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.